Вау, якщо ви дивитесь цю презентацію, то я розумію, що ви вже продвинута людина. Зразу хочу сказати, якщо ви уважно подивитесь цю презентацію, то ви зможете заробити від 15 до 300 доларів на розвиток онлайн-бізнесу на нашій платформі. Це перше. По-друге, якщо ви перейдете по посиланню і надасте відповіді на питання по цій презентації, то ви зможете зразу заробити 100, 200, 300, 500 і навіть 1000 гривень, які зможете перевести на свою карточку. Давайте знайомитись. Мене звати Сергій, я підприємець з Маріуполя, але перед тим, як розповідати про цей проєкт, я хочу вам показати коротеньке відео з документального фільму про молодого хлопця, який мріяв стати мільйонером. Це я роблю для того, щоб викликати якусь довіру, тому що без довіри не буває бізнесу. І так, поїхали. Що ви хочете в будущем? Я хочу бути мільйонером. І все. А почему такая скромная мечта? Чему скромность? Чем не скромно? Ну я постараюсь ее там осуществить. Все склалося. Зараз Сергій Васильович – щаслива і успішна людина. Він став мільйонером, як мріяв 20 років тому. Як бачите, у мене все було добре, у мене була своя компанія, в якій працювало більше 700 людей. Але прийшла війна, і я все загубив. Всі ви знаєте, що трапилось в Маріуполі, він був оточений, його обстрілювали з усіх боків, всім, чим могли обстрілювати, і бомбили. Все це я пережив разом зі своєю родиною. І на моїх очах відбувався героїчний захист Маріуполя. Але нам вдалося через зелений коридор, через дві лінії фронту, переїхати в Запоріжжя за троє суток, і потім я переїхав на підконтрольну територію України, зібрав команду і почав створювати цей проєкт. Але перед тим, як розповідати вам, що це за проєкт, як він працює, як і скільки ви зможете заробляти, я хочу вам нагадати, що якщо ви будете уважно дивитися цю презентацію, то ви зможете заробити 100, 200, 300, 500 і навіть 1000 гривень, якщо надасте правильні відповіді по посиланню під цим відео. І так, поїхали! В нашому проєкті є аж три напрямки. По-перше, в цьому проєкті, якщо ви надаєте якісь послуги, ви можете в майбутньому отримувати клієнтів для того, щоб заробляти на свої послуги. По-друге, тут є категорія «Допомога українцям». І ми детально розберемо, що це за категорія і як на цій категорії можна заробляти. А також, якщо у вас була колись мрія побудувати бізнес в інтернеті, то це якраз той інструмент, який ви можете використати для того, щоб побудувати бізнес в інтернеті один раз і на все життя. Кожний з вас, незалежно від вашого досвіду роботи в інтернеті, на нашій платформі може побудувати свій бізнес інтернет, який буде пожиттєво приносити вам стабільний прибуток. Я хочу сказати, що на даний момент у нас вже більше, ніж 800 людей доєдналися до нашого проєкту і стали партнерами з різних країн, з Канади, Італії, Іспанії, країн Європи і навіть з Японії. Ну, також є партнери у нас з України. Так що уважно подивіться цю презентацію, і ви зрозумієте, що це один із джерел, який допоможе вам побудувати свою фінансову подушку безпеки. І зараз я вам покроково розповім, що це за проєкт, як він працює, як і скільки ви зможете заробляти, і що для цього потрібно буде робити. Давайте тепер розберемо, як працює цей сайт. Сайт працює на трьох мовах. Він має англійську, російські, українські мови. Також є у нас додатки на Android і на iPhone, за допомогою яких люди можуть замовляти послуги, знаходити поряд з собою виконавців. Давайте тепер подивимося, як працює наш сайт. Ви ставите на карті місце свого положення, або в строці указуєте свою адресу. Після цього вибираєте одну із 1500 послуг. Чому я так кажу, що 1500? Тому що коли я розробляв цей проєкт, мені прийшлось прописувати кожну послугу, яка існує в природі. Коли ви вибрали послугу, ми зразу вам показуємо 20 виконавців, які готові прийти вам на допомогу. Таким чином, дуже швидко можна знайти абсолютно любу послугу або виконавця, який вам прийде на допомогу, і ви їх вибираєте по відстані, по ціні, по відгукам, по різним параметрам. Ось так працює наш проєкт. В нашому проєкті є ще категорія «Допомога українцям». Ми зробили цю категорію, тому що дуже багато людей переїхало із-за війни в інші міста і в інші країни. І їм потрібно знати, де
вони можуть отримувати допомогу. І на цій категорії ви можете заробляти кошти. Яким чином? Якщо ви будете реєструвати об'єкти, які допомагають українцям, то ми вам будемо нараховувати healthy токени, і ви потім можете перетворити їх на гроші. Тобі ж, реєструючи, допомагаючи українцям, ви можете заробляти гроші. Кожний раз, коли перед вами з'явиться якась проблема, то ви завжди за допомогою цього проєкту в будь-який час і в будь-якому місці зможете знайти будь-яку допомогу будь-яких виконавців. І виходить, що де б ви не знаходились, наш проєкт завжди прийде вам на допомогу і вирішить будь-яку вашу проблему. Після того, як ми створили цей проєкт, ми провели опитування серед великої кількості людей на предмет, чи потрібен цей продукт людям. І нам всі відповіли, що це актуальний і востребуваний проєкт, але ж про цей проєкт ніхто не знає, тому його потрібно рекламувати. І ми тоді замислились, яким чином його прорекламувати, і пішли по шляху краудфандингу. Якщо заглянути в Вікіпедію, то ви побачите, що краудфандинг – це колективне співробітництво людей, які об'єднуються заради однієї цілі. А ті люди, які стануть партнерами нашого проєкту, за допомогою краудфандингу нової площадки, яку ми реалізували в своєму проєкті, зможуть побудувати онлайн-бізнес один раз і на все життя. Тому я пропоную вам об'єднатися разом з нами, і ми будемо разом розвивати цей проєкт спочатку в Україні, а потім у всьому світі, і разом будемо заробляти. А тепер давайте подивимося, як ми реалізували бізнес-модель, як ви зможете заробляти і скільки ви зможете заробляти в нашому проєкті. Всі ці виконавці, які виконують послуги, після масштабної рекламної кампанії зареєструються в нашому проєкті, і кожному партнеру в кабінет ми дамо виконавців 10, 20, 30, 40 реальних людей, які виконують послуги. А заробляти ви будете таким способом. Ви сидите вдома, займайтеся своїми справами, а в цей час виконавець, який знаходиться в вашому кабінеті, виконає якесь замовлення, він заплатить процент сервісу, а частина цього процента піде на ваш рахунок. Другий виконавець також зробить замовлення, заплатить за це замовлення процент, а частина цього процента нараховується на ваш рахунок. Водій таксі, який знаходиться в вашому кабінеті, перевезе пасажира з точки А в точку Б, отримує кошти за замовлення, заплатить процент сервісу за те, що ми надали йому це замовлення, а частина процента нарахується на ваш рахунок. І ці кошти, які знаходяться на вашому рахунку, ви зможете виводити на свою карточку або на кошельки. Ви будете бачити, як працюють ваші виконавці. Кожний день ви можете зайти в свій кабінет, відкрити виконавця, подивитися, скільки він зробив замовлень, одне, два, три, і контролювати роботу вашої маленької компанії. А якщо якийсь виконавець не буде працювати, всі вони живі люди, хтось може захворіти, хтось може попасти, не дай Бог, в ДТП, а хтось піде на пенсію або змінить свою професію, то ви будете бачити, що цей виконавець вам не приносить дохід. Тому ви можете нажати на кнопочку, зайти на сайт і вибрати собі того виконавця, який в даний момент працює, і перевести його в свій кабінет і продовжувати заробляти. Таким чином ви будете мати своє маленьке підприємство, на якому будуть працювати реальні живі люди і приносити вам дохід. І ви будете бачити кожне замовлення, номер замовлення, дату замовлення і суму, з яку ви отримували за це замовлення як партнер. По суті, ви зможете збудувати маленьке підприємство на нашій платформі, на якому будуть працювати реальні люди і пожиттєво вам приносити дохід. Давайте тепер розберемося, скільки ж ви зможете заробляти в нашому проєкті. І за основу візьмемо середній чек 250 гривень. Чому середній? Хтось буде платити там 200 гривень, хтось буде 350-400 гривень, а в середньому це буде 250 гривень на сьогоднішній день. Чек за виконану роботу. Там водій таксі перевіз точка А в точку Б, заробив там 150, а хтось 500 гривень, в середньому 250. І ми будемо розрахунок робити з середнього чека 250 гривень, і виконавець проєкту заплатить 10%. Із 250 гривень 10% – це 25 гривень. 25 гривень отримує проєкт за те, що він надав виконавцю замовлення. А партнер отримує 24% від 25 гривень – це 6 гривень. 6 гривень з одного замовлення. Зараз ми розберемо, скільки ви зможете заробляти з пакета стартовий.
І якщо в вашому кабінеті буде 5 чи 10 виконавців, і кожен з них зробить по одному замовленню, давайте будемо розраховувати, що в майбутньому у кожного з вас буде 10 виконавців. А звідки вони візьмуться? Частину ми дамо вам без запрошення, а частину ви запросите самостійно. І уявляю, що в вашому кабінеті 10 виконавців. І якщо 10 виконавців зроблять в день по одному замовленню, а вони можуть зробити хтось не одного замовлення не зробить, хтось два замовлення зробить, ну в середньому по одному. А в майбутньому може бути таке статися, що вони зроблять і півтора, і два замовлення, і три замовлення за день. Я таке не виключаю, і ми до цього будемо прагнути всі разом, як партнери. Ну, ми будемо робити розрахунок з одного замовлення. 10 виконавців зробили по одному замовленню, це по 6 гривень, це 60 гривень ви заробили за день з 10 виконавців. Це за день, а якщо це помножити на місяць, то це буде на 30 днів, то це буде 1300 гривень. На 12 місяців це 21 тисяча за рік, і 216 тисяч гривень ви можете заробити за 10 років. Але ж у вас будуть ще і партнери в кабінеті. І звідки вони візьмуться? Ну, по-перше, ті партнери, які купили пакети давно, їм проєкт виділив партнерів без запрошення в кабінет. Ті виконавці, які зареєструються у вашому кабінеті, яких ви запросите, хтось з них обов'язково зацікавиться можливістю заробітку в інтернеті, вони дуже стануть партнерами. Таким чином, ті виконавці, які будуть в вашому кабінеті, яких ви запросите, вони можуть купити пакети і будуть приносити вам дохід двома способами. Перший, як виконавець, який виконує роботу з кожного замовлення. А по-друге, у кожного партнера теж будуть в кабінеті свої виконавці, і вони теж будуть виконувати роботу, приносити йому 24%, як і вам. А вам вони будуть давати 6% від комісії, які вони будуть платити сервісу. Тобі ж, кожен виконавець, який буде знаходитися в кабінеті партнера, який буде знаходитися під вами, буде платити процент сервісу. Із цього процента 24% буде отримувати партнер, а 6% будете отримувати ви. І таким чином, якщо у вас буде 5 партнерів, можливо, ви когось запросите додатково, і він теж стане партнером. Якщо у вас буде 5 партнерів, і кожен з партнерів буде по 10 виконавців, в середньому я беру, то ви будете з кожного замовлення виконавців, які будуть знаходитися в кабінеті партнерів, отримувати 1,5 гривні. Якщо вони кожен зробить по одному замовленню, як ми рахували, то за день ви заробите 75 гривень. Складаємо 60 плюс 75, це буде 135 гривень за день і 4000 гривень за місяць. Ось приблизно такий дохід буде мати стартовий пакет. Крім стартового пакету, в нашому проєкті є ще базовий пакет, є стандарт пакет і преміум пакет. Вони відрізняються більшою прибутковістю, там більше виконавців ми даємо без запрошення, а також є друга, третя, четверта і п'ята лінія для партнерів. В стандарт пакеті є третя лінія, і в преміум є чотири лінії, з яких ви зможете заробляти на партнерах, які знаходяться в вашій структурі. Всю цю інформацію ви можете побачити по посиланню прогноз доходу. Також тут є список партнерів, який ви можете подивитись кожну людину, яка стала вже партнером. Вони тут по посиланню на сторінки Facebook цих людей, які вже стали партнерами. Щоб запрошувати в проект, вам необхідно відкрити шторочку. І тут буде два червоні квадратика. Нажимаєте на них і з'являється надпись «Скопійовано», після того, як ви відкриваєте і вставляєте своє посилання. Всі, хто зареєструється по вашому посиланню в проєкт, паралельно попадуть в ваш кабінет, і вони будуть приносити вам двійний дохід. Перше, якщо вони стануть виконавцями, вони будуть приносити дохід як виконавці, а по-друге, якщо вони куплять пакет, ви отримуєте можливість два рази зробити. Перший раз ви отримаєте 20% кешбеку від стоїмості того пакету, який вони купили, а другий раз ви будете заробляти на всіх виконавцях, які будуть знаходитися в його кабінеті пожиттєво. Також у нас є група в Телеграмі, будь ласка, долучайтеся до цієї групи. Тут уже більше, ніж 1800 учасників. Вам потрібно зайти в цю групу, там ми спілкуємося, я там провожу відеозустрічі. А також там є в закрепі повіщення, в якому ви можете перейти в чат-бот, і в чат-боті там є детальна інформація про проєкт.
переходьте в чат-бот, знайомтесь, і якщо у вас будуть якісь питання, там є мої контакти, ви можете зв'язатись зі мною, і я відповім на ті питання, які для вас будуть незрозумілі. Так що доєднуйтесь до українського стартапу, будемо разом розвиватися і будемо разом заробляти. А тепер давайте ж розберемося, скільки ж коштують пакети. Ми прекрасно розуміємо, що є люди, які мають гроші, і вони можуть купити дорогі пакети, а є люди, які зовсім не мають грошей. І тому ми зробили можливість для тих людей, щоб вони могли також зайти в наш проєкт практично з мінімальними внесками. Пакети можна купити зразу, а можна купити в розстрочку, розбивши на 4, платіж на 4 частини. Таким чином ви зможете війти в проєкт з мінімальним вкладом. І якщо ви вмієте запрошувати людей, то ви можете погасити розстрочку за рахунок тих людей, яких ви запросите, таким чином, що вони, купляючи пакети, ви будете отримувати 20% кешбеку від кожного проданого пакету по вашому запрошенню. І цими коштами можна закрити розстрочку. Я так думаю, що на протязі 2-3 місяців можна запросити 2-3-4 людей для того, щоб погасити розстрочку за рахунок кешбека запрошених людей. Але запрошувати не обов'язково. Якщо ви не вмієте запрошувати, ви зможете заробляти в будь-якому випадку, тому що виконавців ми даємо вам без запрошення. Для того, щоб стати партнером нашого проєкту, потрібно зареєструватись. Реєстрація у нас безкоштовна. Мало того, кожна людина, яка зареєструється в нашому проєкті, отримує на свій рахунок Healthy токени, які ми вам подаруємо, а потім, коли ми виведемо токени на біржу, ви зможете їх обміняти на гроші. І це приємний бонус за реєстрацію в нашому проєкті. Після того, як ви зареєструєтесь, в чат-боті буде посилання на пакети. І коли ви перейдете на ці посилання, ви зможете купити пакети зі знижкою. І якщо ви уважно дивились нашу презентацію, то ви знайдете промокоди, по яким ви отримуєте від 20 до 25% знижку на кожний пакет. Якщо ж ви купите пакет через криптокошелек, то ви додатково отримуєте додаткові healthy токени на суму купленого пакету. Також переходьте в наш чат, там вже більше, ніж 1800 учасників. І там вже багато людей, які стали партнерами, розібралися в цьому проєкті. Долучайтесь до нашого чату, ми там спілкуємося, я там проводжу відеозустрічі, відповідаю на ті питання, які незрозуміли для людей. Я продемонструю відео, як наш партнер запрошує виконавців в наш проєкт. Алло, да. Добрый день, Петр. Да, прочитала ваше объявление, демонтаж, снос, да, деревьев. Да. Смотрите, да. Сейчас есть такое предложение зарегистрироваться бесплатно на сайте Helpfy и получать за это заказы. Пока за заказы вы ничего не платите, угу. От вас требуется только регистрация по ссылке. Угу. Интересно, кидайте, что предложение? Кидайте ссылку, есть. А, в Телеграм или в Вайбер, там будет удобно? Вайбер, можно. Вайбер на этот номер, да? Там на какие последние вы звоните? 7353. Да, да, есть, есть. Скажите, пожалуйста, еще, когда проект заработает в полную силу, вам удобно будет платить процент от заказа? Да, если нормально, конечно, если заказы идут. Все, хорошо, тогда ждите от нас ссылочку, всего доброго. Алло. Алло, добрый день, Андрей. Добрый. Звоню по объявлению создания сайта под ключ. Да. Смотрите, сейчас есть такая возможность зарегистрироваться в проекте Helpfy и получать бесплатно заказы. А по интернету это пробить как-то можно почитать про это все? Да, конечно, есть сайт Helpfy. Я скину вам ссылочку на наш сайт и на регистрацию. Удобно вам Вайбер, Телеграм, где вы есть? Вайбер. Вайбер на этот номер. Я скину вам ссылочки, а вы ознакомитесь с нами и регистрируетесь как исполнитель и будете получать заказы. Хорошо, да. Интересно. Да. Скажите, пожалуйста, еще, когда наш проект в разработке, когда он заработает в полную мощность, согласны вы будете платить процент от заказа?
Ну, если будет достаточно количество заказов, конечно, то, в принципе, если... В принципе, а какой вообще процент идет? Ну, пока все бесплатно, как бы, пока процент не установлен. Ага. Ну, давайте поработаем, посмотрим, как оно еще будет и... Да. Все, хорошо, тогда ждите от нас. Все. Алло. Здравствуйте, Алина. Да, звоню по объявлению «Уборка квартир». Меня зовут Ольга. Да, я звоню вам вот с таким интересным предложением. Сейчас есть возможность бесплатно зарегистрироваться как исполнитель в проекте «Хелпс» и получать за это заказы. КАФ проект работает бесплатно, заказы тоже получаете бесплатно. Да, Ольга. Интересно вам такое предложение? Да. Интересно. Тогда скажите, пожалуйста, куда вам сбросить ссылочку для регистрации, в Вайбер или в Телеграм? Ну, у меня в Телеграм в Вайбер есть. На... Ну, у меня Вайбер, конечно. Вайбер. На этот номер, да? Да, на этот. Все, тогда мы скинем вам предложение, регистрируйтесь и пользуйтесь, пожалуйста. Можете скачать приложение, оно называется Help, оно уже есть и в App Store, и в Play Market. Вдруг вам понадобятся какие-то услуги, тоже можете воспользоваться. Я вас поняла. Спасибо, Ольга, вам огромное. Да, и вам всего доброго. До свидания. Реєструючи виконавців і реєструючи різноманітні об'єкти, які допомагають українцям, ви поможете маріупольському стартапу розвиватися у всьому світі. І таким чином ми поможемо один одному. Ви почнете заробляти, а проект буде розвиватися у всьому світі.